Видача спецперепусток у будівлі міськради з 10 до 18. За жовтим білетиком, який гарантує проїзд у громадському транспорті в період карантину, прийшов і Олександр. Думав, що витратить на це чимало часу. Часу 10 хвилин максимум. Подача заяви на електронну адресу, зателефонували, назначили час. Прийшов, забрав. У черзі і волонтер Олексій. Каже, для доброї справи вільно пересуватися містом необхідно. Тож без таких квитків не обійтися. Забрав квитки на себе і колег. Процедура удобна, не займає великого часу. Чітко в назначене час, по якому тебе просять прийти, ти приходиш і отримуєш ці пропуска. За два останні тижні видали понад 80 тисяч перепусток. Нами було розроблено почасово-погодинно кількість організацій, які можуть отримати, і кол-центр обзвонює кожну організацію і каже, на який саме час їм треба прийти, там, наприклад, на 12 або 12.30 або 13 годину. Тому зараз напливу людей майже немає. Кожне підприємство, працівникам якого потрібні спеціальні перепустки, подає електронну заяву. Після обробки даних можна приходити за квитком. Процес дуже легкий. Треба, щоб людина прийшла як представник або якоїсь компанії, або представник, наприклад, якогось підприємства. Просто за довіреністю, за документами ми видаємо те, що вирішила комісія за ЧС, ми видаємо ту кількість, яку вони замовляли і яку на їх фірму видало комісія. Окрім підприємств критичної інфраструктури, квитки видають і тим, хто доглядає хворих. Однак вони мають це довести за допомогою довідки. Загалом планують видати 140 тисяч перепусток. Білети захищені від підробок. Якщо квиток загубився, його можна отримати повторно. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».